Жителька одного з населених пунктів Миколаївщини прийшла на відкриття дитячо-юнацького центру творчості «Сильні духом». Розповідає, у селі не вистачає подібних місць для дитячого дозвілля. Я в захваті взагалі. Центр нам дуже подобається. Моя дитина вже там була один раз, він грався. Взагалі все дуже класно. Керівниця дитячого центру говорить, переважає просвітницько-спортивний напрям. Відвідувати заклад можуть діти від 3 до 17 років. У центрі облаштоване захисне укриття. Основна мета відкриття дитячого центру – це, звісно, відсутність дозвілля для молоді, для юнацтва. Тому що з відсутністю школи – це відсутність спілкування у молоді. І в першу чергу це і розвиток їхньої особистості, творчості, мовлення, навіть комунікаційність дітей – це також дуже-дуже важливо. Це будуть тренінги і мовного направлення, і IT-технології. Тобто це буде такий дуже розширений спектр. Також це буде і творчість, і образотворче мистецтво, і, тобто малювання, ліплення. У селі внаслідок російських обстрілів зруйнована школа та пошкоджений дитячий садочок. Відкриття центру – це надання простору дітям для занять творчістю, каже голова благодійного фонду «Збережемо Україну, відродимо духовність». Наразі обладнаний дитячий центр, діти можуть приходити малювати, виробляти щось, чомусь навчитися. Одна із організацій долучається, зараз мають надати нам інтерактивну дошку. Також ми маємо, наш фонд надав комп'ютери, да, будемо обладнувати комп'ютерний клас, щоб діти могли зараз долучитися до онлайн-обучення. Для облаштування дитячого простору волонтери з Чехії передали комп'ютери та іграшки, каже представниця благодійної організації «Коридор ЮА». Я дуже люблю, коли ми кудись їдемо і діточкам там якісь солодощі або подарунки веземо, і вони так усміхаються. Я бачу, що вони можуть дозволити собі бути щасливими, що просто забувають про війну, про це страшне, що тут іде, і дозволяють собі бути дітьми. На відкриття завітав гурт «Культурні сили України». Учасниця гурту Інна Іщенко говорить, концерти дають можливість об'єднати та підтримати людей. Ми дали вивільнити ті емоції, які вони накопичились і які вони не могли поділитися. Мені здається, музична культура, вона допомагає відкрити те, що давно було закритим. Якби це примітивно не звучало, музика лікує. І ми не просто співаємо, що українські пісні, ми розвиваємо українську культуру. Місцева жителька Аліна прийшла на концерт із сином. Говорить, дуже важливо отримувати позитивні емоції під час війни. Концерт нам дуже подобався, особливо подобалась дівчинка, що на бандурі співала, нам дуже подобалось. За центр ми раді, тому що діткам треба де-то бути, де-то гуляти, общатися з маленькими дітками. Це, особливо зараз в наше время, це важливо. Наразі у селі живе 167 дітей. Всі вони можуть скористатися послугами дитячого центру безкоштовно, говорить Іван Лутков. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.